Вітаю, друзі. Це проект «Позиція» на телеканалі «Рада», і ми будемо говорити про День пам'яті жертв голодоморів 1932-33 років та масових голодів в 21-23 та 46-47 роках. Все це ми обговоримо разом із нашою гостею, яка вже з нами на зв'язку скайпом. Це Юлія Коцур, заступник генерального директора Національного музею голодомору геноциду. Пані Юлія, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, от з вашої професійної точки зору, з історичної, чи доречно і можливо порівнювати оці три голодомори такі масові? І які причини, які наслідки? Зрозуміло, що 46-47 – це післявоєнні роки, 32-33 – це штучний голод, а от щодо 21-го – то до 23-го років. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що об'єднує ці три геноциди? Ну, взагалі, геноцидом ми, як науковці, вважаємо Голодомор 1932-33 років, оскільки в цьому злочині вже є доведений намір знищити українську націю. І є весь механізм, за допомогою якого вдалося радянській владі втілити свій задум по знищенню частини української нації. І в 32-33 були використані такі засоби і такі техніки, скажімо, цілий ряд постанов, які сприяли до унеможливлення життя нормального, да, тобто крім продуктів харчування, крім непосильних планів хлібозаготівлі, при яких вилучалося все зерно. Були вилучені і інші продукти харчування в українського селянства. Також вилучалися і засоби для обміну, наприклад, речі домашнього вжитку, які слугували речами для обміну, щоб отримати якісь продукти харчування. В 32-33 році був застосований так званий режим чорних дощок, який блокував українців на території Голодомору і не уможливлював їх вихід за межі України. Так само було запроваджено заборона видачі паспортів, що так само унеможливило втечу із території Голодомору. І всі постанови злочинні, зокрема такі, як закон про 5 колосків, сумнозвісний, за яким могли навіть розстрілювати на місці, за 5 колосків ув'язнювали до 10 років з конфіскацією майна, під які так само потрапляли і діти. Всі ці злочинні постанови, вони доводять саме намір знищити. І за конвенцією ООН, на основі якої базується закон України про Голодомор, доведено, що Голодомор 32-33 є геноцидом української нації. Якщо ми говоримо про масовий штучний голод 1921-1923 років, тут, звичайно, є певні природні умови. Якщо в 32-33 роках був гарний урожай, і це засвідчують архівні документи, це засвідчують гідрометеостанції, в якій брали довідку про природні умови 32-33 роках, і численні свідки, які розповідають про урожай в 32-33 роках, вони говорять, що в 32-33 роках урожай був гарний, був звичайний, тобто не дороду, посухи чи якихось інших природних катаклізмів не було. У 21-23 є певні свідчення про те, що на півдні України дійсно були такі природні явища, як посуха, і через це сталося певний недорід, зменшилася кількість врожайності, а, як ми знаємо, плани хлібозаготівельні зменшили. Тобто із території півдня вивозилися хліб до СССР, і таким чином люди масово помирали від голоду. Єдине, що можемо сказати, що у 21-23 це так само була зброя. Так само була зброя з винищення українців. Єдине, що, як ми знаємо, вже у 23-му році, ну, за цей період, коли світ почав говорити, що в Україні, Україну вони отожнювали з Радянським Союзом, що в цей час відбувається голод, закордонні організації, зокрема АРА, надали допомогу. І в цей період
Радянський Союз прийняв цю допомогу, і завдяки цьому все ж таки вдалося врятувати частину населення, але він так само був масовим і він так само був штучним, тому що радянська влада нічого не зробила для того, щоб запобігти значним смертям і щоб зменшити кількість людей, які постраждали від цього голоду. А в 32-33-му факт Голодомору взагалі заперечувався, приховувався, тобто радянська влада не визнавала, що відбувається, і це є одним ще складників геноциду, що факт Голодомору не визнавався і заперечувався. Угу. Якщо ми говоримо про 46-47 рік, так само ми говоримо, що це масовий штучний голод, тому що так само, хоча були це тяжкі післявоєнні роки, люди знаходилися на межі бідності, все ж таки радянська влада викачувала із села, накладала величезні податки, і ми знаємо випадки засудження так само за те, що, наприклад, хтось міг взяти із колгоспного поля якийсь там буряк чи якесь зерно. Ось нещодавно до нас приходила відвідувачка, яка пам'ятає 46-47 рік, і вона розповідала, що її матері дали 3 роки ув'язнення за те, що вона взяла один буряк із колгоспного поля. Тобто оце покарання тоталітарного режиму, режимом українських селян, воно тривало в 46-47 році. Але ми говоримо, що геноцидом є доведено, на даний момент доведено лише 32-33 рік. Юлія, скажіть, якщо вже зосереджуватись на Голодоморі 32-33 років, скажіть, яку мету переслідували організатори Голодомору? Це було задля того, аби українці підкорилися закону про колективізацію? Взагалі радянська влада, вона, як будь-яка тоталітарна система, вона основною метою це було упокорити український народ. Все ж таки російська радянська влада дуже боялася того, що в Україні вже в 20-х роках була створена незалежна держава, да, Українська Народна Республіка, і в українців були надзвичайно великі намагання до того, щоб зберегти цю державу. Незважаючи на те, що вже був створений Радянський Союз, все ж таки загроза виходу українців зі складу була надзвичайно великою, тому що декларувалося там в Конституції, що будь-який народ, який входить до складу Радянського Союзу, має право на вихід. Бачачи ці всі революційні події, бачачи, як український народ має свою волю до незалежності, може чинити сильний збройний революційний опір, радянська влада боялася того, що все ж таки вона втратить Україну як і сировинну базу, і втратить Україну як національну складову. І тому Голодомор був таким засобом придушення саме національного такого волевиявлення. І саме Голодомором вдалося зламати український дух, українську націю. Адже ми знаємо, до Голодомору була надзвичайно велика кількість повстань, в тому числі і збройних повстань. Близько 4000 зафіксовано збройних повстань, і українці дуже чинили величезний опір. Багато було саме таких волинок, які мали місцевий характер. Було багато бабських бунтів, тобто жінки, коли бачили, що в них все позабирали, і їхні діти голодують, і в колгоспах ніякого заробітку немає, ніяких продуктів харчування їм не видають, вони чинили опір. Були навіть самосуди, коли там голів колгоспів засуджували, утворювалися певні організації, які чинили розправу над радянською владою, над керівниками колгоспів, тобто сильний опір уже йшов. І в 32-33-му це, скажімо, був такий активний злам, завдяки якому вдалося придушити саме оце національне прагнення, прагнення зберегти свою українську ідентичність, зберегти свою незалежність і зберегти саме себе як господаря, тому що у більшість селянських господарств, які мали
які були заможними, які мали своє господарство, які мали реманент, вони не хотіли вступати в колгосп, адже це було пограбування українських селян. Тому що пані Юлія, якраз нещодавно я була в музеї історії України, от там у залі, яка присвячена якраз темі Голодомору, знайшла такі архівні оголошення, де писали, що ви відбираєте у куркулів їхній хліб і віддаваєте нам, донбаським шахтарям, адже ми голодні. Потім були такі ще заяви, що віддайте це все центральній владі, а ми самі вирішимо, що з цим робити. Ми вже розділимо всім, знаєте, кому що. Взагалі-то, от це цей момент, про який ви кажете, це момент пропаганди. Тому що все ж таки радянська влада намагалася розшарувати українське суспільство і налаштувати один проти одного. Тобто, наскільки ми знаємо, село є виробником хліба, виробником зерна, і голод відчувався не лише в селі, так? І міста теж страждали від голоду. Тобто, але тому що села нічого не надходило. Так, була карткова система, і на заводах так само була нестача продуктів харчування. Тобто, навіть якщо робітники заводів мали якесь забезпечення продуктами, воно не забезпечувало всю калорійність, всю потребу. І говорячи про те, що от куркулі поховали хліб, і вони не дають хліб для міста, вони не дають хліб для заводів. І таким чином відбувалося отаке налаштування, і дуже часто ця пропаганда про те, що куркулі, вона ще супроводжувалася тим, що куркулю зображувався в українській сорочці, зображувався таким пишним, так, зажиточним, що він не голодує. Поряд із цим могли так само зображувати і, наприклад, священника, тому що поряд із такою пропагандою проти українства йшла пропаганда і проти інтелігенції як мозку нації, і проти священників. А та, можна які казати, були пані Юля, можна казати про те, що у цій пропаганді прослідковується ще ленінська політика, коли були лозунги, пам'ятаєте, хто був ніким, то стане усім, тобто відбери у людини, яка сама собі заробляє, працює на своїй землі, і забери собі, бо просто так, ти цього заслуговуєш. Так, так. Ця лінія ще від Леніна, вона й далі прослідковується, тому що ми знаємо, що Сталін, він вивчав досить детально мемуари, да? Тобто вже у 21-23 році, можна сказати, голод як зброя вже був апробований. Тобто тоталітарна система, тоталітарна влада розуміла, як можна використовувати голод як зброю. Пані Юля, Міністерство внутрішніх справ передало до музею Голодомору справи із розсекречених архівів, які доводять злочини тієї радянської системи. Скажіть, про що це свідчить і які наслідки далі? Тому що 2006 року, так, ще тоді Верховна Рада визнала Голодомор геноцидом. Однак, чи можна вважати Голодомор геноцидом у юридичній площині? Так, в юридичній площині вважають Голодомор геноцидом, і ми знаємо, що була постанова апеляційного суду 2010 року міста Києва, в якій визначено, що Голодомор є геноцидом, і визначені злочинці, які вчинили цей Голодомор геноцид, зокрема це Сталін, Каганович і ряд його поплічників. А ці документи, які передані до музею, вони ще скажімо, доводять цю лінію, доводять те, що в 32-33 роках все ж таки був вчинений Голодомор геноцид. Ну, в даному випадку з тих документів, які були нам передані, це документи, які стосуються закону про 5 колосків, про який я згадувала, так? І там дуже багато саме кримінальних справ заведені на людей, на тих, які брали із колгоспних полів, чи то зерно після збору урожаю, чи хтось, можливо, там брав декілька колосків, чи, от, наприклад, там могли бути із будь-яких там запасів, якщо там буряк могли взяти, чи щось інше. Тобто ці справи стосуються саме закону про 5 колосків, і інші справи – це справи канібалізму. Тобто по канібалізму про це теж вони є досить такими складними і досить справи важкими по канібалізму? У вашому музеї вони є, ці справи?
От якраз вони передані були, нещодавно у нас був захід, і архів нам, і відомство нам передало ці справи. А що ви маєте на увазі, кажете, що вони важкі? Важкі в якому сенсі? Які важкі в плані опрацювання, тобто навіть для істориків, які працюють із темою Голодомору, тобто це важка психологічна тема, тобто це не завжди, скажімо, не завжди, не кожен науковець, скажімо, готовий працює, всі знають про це явище, да? Тобто, але не кожен науковець готовий працювати з таким важким матеріалом, і це питання є надзвичайно таким, скажімо, воно лежить ще й в площині медичній, психологічній, тому що ті люди, які зважувалися на, вони були доведені до такого психологічного розладу, це вже були хворі люди, тобто вони абсолютно не контролювали себе, не контролювали того, що відбувалося. І насправді це хворі люди, тому до цього треба ставитися із розумінням, з обережністю, і ця тема потребує аналізу різних фахівців з різних дисциплін, це має бути міждисциплінарний підхід, щоб, скажімо, не подавати цю інформацію. Пані Юлія, якщо говорити про так звані червоні толоки, от розтолкуйте нам, що тут зосереджується у цьому? Червоні толоки, чи, можливо, ви маєте на увазі червоні валки? Перепрошую, можливо, так, червоні валки. Якщо ви маєте на увазі червоні валки, то це організовані обози зібраного хліба, вилученого у селян хліба, який доправлявся на сипні пункти. Тобто, коли активісти йшли селом і вилучали в селян хліб, вони збирали його, звозили у коморі, потім із комор організовували таку червону валку, тобто це декілька підвод із радянськими транспарантами, із закликом там хліб державі, чи там забраний куркулів хліб. Ну, тобто лозунги були різні, червоні прапори, тобто, і це все доправлялося нібито в такій, можна сказати, такій святковій атмосфері, доправлялося до сипних пунктів. Це у той час, коли мільйони українців помирали від голоду, коли цей хліб міг або на тих сипних пунктах гнити, да, тобто є і архівні документи, які про це доводять, що цей хліб зібраний, відібраний українських голодних селян і зберігався там собі на цих сипних пунктах. І цей процес його називають червоною валкою. А якщо говорити про Голодомор за межами нашої країни, тобто на міжнародній арені, наскільки важливо, аби визнавали Голодомор геноцидом не тільки в нашій країні та на пострадянській площині, а й у всьому світі? Це надзвичайно важливо, тому що злочини тоталітаризму мають бути засудженими. На даний момент вже 17 країн світу на державному рівні визнали Голодомор геноцидом. Багато країн визнали на рівні окремих територіальних частин. Але для України і для світу це важливо, тому що ми маємо запобігати повторенню подібних злочинів у майбутньому, оскільки геноцид – це злочин проти людяності. І щоб подібні злочини не повторялися ні в якій точці планети, ми маємо про це бути повідомленими. Кожна країна має про це бути обізнаною, розуміти і підтримувати інші країни, які стали жертвами такого злочину. Ну вже скільки минуло років, так, однак і досі ці всі наслідки агукаються, і досі навіть на ті молоді покоління, які на щастя не стикалися з цим. Я навіть пам'ятаю, ну це не молоде покоління, моя прабабуся, вона вже у мирний час, так, 10-15 років тому, вона брала з собою їжу і ховала під ліжком, хоча це все було у вільному доступі. Тобто тут ще важливо говорити про психологічні наслідки для сьогодення, тобто на ментальність це вплинуло неабияк.
Так, звичайно, особливо старші люди, вони завжди намагаються мати щось про запас, незважаючи на те, що зараз вони самі кажуть, що ми зараз маємо там все в достатку, так, і все рівно вони там сушать сухарі, зберігають їх там про запас на завтрашній день, мають якісь завжди крупи, які там зберігають про запас. І навіть не маючи там такого фізичного здоров'я, вони все ж таки намагаються щось там приробити, зберегти, і, наприклад, ті продукти, які не завжди йдуть в харчування, ну, наприклад, там кукурудза чи якийсь там льон, який зараз не є поширеним. От ми записували свідчення в цьому році експедиції по Україні, і одна бабуся каже, що там от я вирощую кукурудзу для того, щоб там зберігати курей вже немає, бо немає здоров'я, там діти в місті проживають, і кажуть, навіщо ти цим займаєшся, тобто це зайвий клопіт, а вона каже, що я там от її полущу, збережу, покладу, і ніхто не знає, що може бути завтра, тобто, а це ж мука. Якби ми тоді мали ту кукурудзу, то ми би вижили. От, і вона каже, що доводилося навіть тоді качани кукурудзи перетирати, тобто без зерна, сам стержень перетирали і робили такий сурогатний хліб, такі сурогатні млинці випікали. І от така боязнь народу, що можливо десь щось буде не так, тобто треба мати про запас. І оця от боязнь, вона збереглася на генетичному рівні, тому що нація пережила надзвичайно тяжкий психологічний стрес, можна сказати, так, тому що геноцид він спрямований на те, щоб винищити. І основними страхами, основними такими намаганнями це було вижити, врятувати сім'ю будь-якими засобами, а здебільшого тих засобів не було, тому що нам навіть важко уявити, що відчувала голодна людина, яка голодує не день, не місяць, а голодує роками і не має чим нагодувати дітей, не має як їх порятувати, тому це надзвичайно важкий психологічний наслідок для всієї нації. Я дуже вірю і вважаю, аби ніхто цього не знав, що таке голод і як це бути сьогодні без шматка хліба навіть. Так. І мені здається, що свідки, які розповідають на нашому сайті, є окрема сторінка свідчення, на якій можна побачити записи, відеозаписи свідчень. І от саме те, як розповідають люди, бо незважаючи на те, що вже ми цього року маємо 87-ї роковини від того страшного злочину, але суспільство наше не настільки обізнане, наскільки би нам хотілося. Ми, як музей, робимо для цього надзвичайно багато, проводимо екскурсії, лекції, розробляємо різні форми подачі матеріалу, запрошуємо до себе в музеї, виходимо в онлайн. Але все ж таки суспільство, воно не в тій мірі обізнано з цією темою. Тобто, Юлія, про що знає... говорити, якщо вже майже 100 років так минуло з тих подій і люди не обізнані, а коли сьогодні люди переживають ці страшні події, живуть у війні, і вони все одно не те, що не обізнані, вони навіть знати не хочуть і кажуть зовсім по-іншому від того, що відбувається в реальності. Тому це, на жаль, це не дивно. Тому мені здається, що якщо хоча б частина людей подивиться ті свідчення, людей, які безпосередньо пережили, вони побачать їхні очі, вони побачать, що це невигадана історія. І мені здається, саме через свідчення тих людей, які були жертвами Голодомору, яким вдалося вижити, можливо, таким способом можна донести до суспільства і зрозуміти, що це все ж таки був злочин проти української нації. І це потрібно знати, це потрібно пам'ятати. Це потрібно розуміти, щоб подібне ніколи більше не повторювалося в майбутньому. Згодна з вами, нехай такі жахливі сторінки історії залишаються тільки вже у друкованому та збереженому вигляді. І ніколи знову ми більше до цього не поверталися. Пані Юлію, дякую вам за включення. Юлія Коцур, заступник генерального директора Національного музею Голодомору геноциду, була з нами на зв'язку. Говорили про Голодомор 32-33 років, а також згадували масові голоди у період 21-23 та 1946-1947 років. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, свої родини, свою країну та залишайтеся з нами. І до зустрічі у наступних ефірах.